Маршрут Київ-Миколаїв-Київ. Майже 1000 кілометрів туди і назад. На все про все доба. Приїхати, доставити допомогу, повернутися додому і знову почати працювати над новим гуманітарним вантажем. Наша Наталія Нечай днями повернулася з поїздки зі столичними волонтерами, які на цей раз доправили швидкі допомоги у прифронтові регіони. Як живуть благодійники, покаже далі. Третя ночі ми у офісі благодійного фонду. Поки кияни сплять, тут кипить робота. Щойно зібралися волонтери, починають відвантажувати гуманітарну допомогу. І ми разом із волонтерами їдемо її доставляти до Миколаєва. Все, як завжди, буде щось забули. І будемо їхати наступного разу до вазелі. Такі поїздки тут – справа звична. Ця вже 20-та за ліком від початку повномасштабного вторгнення. Схема роботи налагоджена. У колонії 7 машин. Для зручності водії послуговуються раціями. Ти за 2 скорими зразу. Є за 3-й. За кермом нашого авто Роман – військовослужбовець запасу. Він із Маріуполя. Це больна тема для розмови. Багато хлопців достойних погибло. Зараз Рома тут дуже стає у пригоді. Часто доводиться їздити у небезпечні місця, а він у таких, як риба в воді. Ми завтра, якщо це потрібно буде, будемо стояти плечом к плечу к тим хлопцям, котрим ми їдемо сьогодні. Просто поки є можливість допомогти, обезпечити їх всім необхідним, ми цим займаємося. Світанок зустрічаємо в авто. Ще кілька годин, коротка зупинка, аби вдягти бронежилет. Норм? Все, та дуже дякую. Прошу. І ми перетинаємо межу Миколаєва. Тут уже чекають. Має бути щось гарне. Олена Вікторівна – керівниця 5-ї Миколаївської лікарні. Роботи з війною побільшало, а востаннє швидкі отримували років 20 тому. Нині забирають одну з машин. Наша лікарня знаходиться в прифронтовій зоні, до нас поступають військові, ми надаємо необхідну допомогу і надалі також транспортуємо. Ще одну машину волонтери передають обласній лікарні, а третю – на потреби спецслужбовців. За своїм пікапом приїхав і Павук – такий позивний у морпіха, який нині захищає південні наші рубежі. Авто, як і всі, з-за кордону і, до того ж, праворульне. Англія. Ви на таких їздили раніше? Так, по-перше, ну, колись треба починати. Машина – це розходний матеріал. Сьогодні є, завтра можете вже, та можете сьогодні вже не бути. Роздавати допомогу, бо привезли сюди ще й гуманітарку, допомагають службовці із департаменту стратегічних розслідувань поліції. Вони супроводжують працівників фонду «Фенікс Груп» у таких поїздках. Ми пересідаємо в інше авто, тут за кермом керівники фонду Фарач та Михайло, обидва бізнесмени. В житті к чомусь прийшли. А Боженька говорить, треба ділитися і при цьому не сердитися. До повномасштабного вторгнення у них була охоронна фірма. Як все почалось, більшість її працівників пішли на фронт. А Фарач з Михайлом перепрофілювали діяльність фонду і кинули більшість сил на допомогу переселенцям і армійцям. Сім'я – це сім'я моя. Ці всі хлопці – це моя сім'я. І як-то бросити і уїхати, воно як-то не по-мужськи і першим ділом не по-чоловічськи. Зараз їдемо роздавати гуманітарку цивільним. Уже з машини бачимо натовп. Нас тут чекали понад 4 години. Мальовниче село Новоєгорівка, де живуть прекрасні жителі, працьовиті, дружні. Це староста села Світлана. Вона розповідає, магазини тут потроху починають працювати лише зараз. Раніше район часто обстрілювали росіяни, і до Новоєгорівки ніхто не міг доїхати. Тож хто що мав, тим і ділилися. Зараз допомозі люди дуже раді. Черга. В зошиті люди записувалися в чергу, аби отримати гуманітарку. Ось, ось, ось. Пожалуйста. Прошу любити. На сім'ю, Таня. На сім'ю. Ось, ось, Таня. Волонтери мали з собою 200 коробок. У кожній тижневий продуктовий набір на родину. Всі роздали за кілька хвилин. Та благодійники обіцяють, вже за тиждень нова поїздка. Ми обов'язково переможемо. Наталія Нечай, Ілля Кондратенко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.